Кримінальна поліція обласного центру на Гарячому затримала крадійку дитячих колясок та велосипедів. Нею виявилася мати двох малолітніх дітей. За її зізнаннями, на совісті в неї 16 крадіжок. Протягом кількох місяців до чергової частини Чернігівської поліції надходили заяви про крадіжки дитячих колясок та велосипедів з території дитячих поліклінік міста. Оперативниками проводилися оперативно-розшукові заходи. Під час відпрацювань поліція затримала чернівця 1989 року народження, у якого вилучили велосипед та коляску, які перебували у розшуку. Хлопець вини не заперечував, але відкидав свою причетність до інших крадіжок. Правоохоронці продовжували відпрацьовувати території поліклінік. Якось в око патрулю впала жінка з маленькою дівчинкою, яка прийшла до дитячої поліклініки. Мама з дитиною прийшли пішки, зайшли до поліклініки, потім вийшли і підійшли до імпровізованої стоянки колясок та велосипедів. Далі жінка взяла свою дитину, посадила на чужий велосипед та рушила. Через кілька хвилин на вулицю вибігла молода жінка. Вона почала перепитувати перехожих, чи вони не бачили велосипеда її дитини. Я вихожу на вулицю, вижу дощ, ну думаю, подождемо, вернулася ще в поліклініку. Закончился дождь, мы вышли, велосипеда нет. Я увидела знакомых, говорю, не видели такой-то, такой-то велосипед? Нет, не видели. Походила по людям, пробежалась, никто не видел пропажи. Тут ко мне подходят сотрудники милиции, говорят, такой-то, такой-то велосипед, описание назвали. Я сказала, да. Стало зрозуміло, хто причетний до крадіжки. Поліцейські запросили до службового автомобіля потерпілу та поїхали наздоганяти крадійку. При затриманні злодійка почала розповідати, що купила велосипед, але потім визнала, що вона його вкрала. Жінку 1979 року народження доставили до поліцейського відділу. Вона мати двох малолітніх дітей – дівчинки року і 8 місяців та хлопчика 3,5 років, яких вона використовувала під час крадіжок. Жінка зізналася у скоєнні 16 крадіжок в місті Чернігові колясок та велосипедів. Вона розповіла правоохоронцям, що приходила до дитячих поліклінік, видивлялася коляски та велосипеди, що не були пристебнуті запобіжними тросиками. І коли вже бачила, що власники велосипедів заходили до поліклінік, саджала у коляску або велосипед своїх дітей. Якщо це була коляска, то маленьку дитину, якщо це був велосипед, то саджала старшого хлопчика і котила його. Вже я потім здавала велосипеди і викрадені коляски до ломбарду, отримані гроші витрачала на власні потреби. За всіма фактами відкриті кримінальні провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена повторно або за попередньою змовою групою осіб.